Питання номер один, яке потрібно вирішити при переїзді у власний будинок, це безперешкодний доступ до чистої води. Яким би не було ваше джерело водопостачання, чи свердловина, чи міська вода, ви швидше за все маєте або будете мати наступні проблеми. Як зробити з мутної води чисту прозору воду? Як позбутися білого нальоту на сантехніці та нагрівальних елементах внаслідок високого вмісту солей, зокрема кальцію та магнію? Як з жовтої, рудої чи червоної води зробити чисту прозору воду, яка не буде зафарбовувати сантехніку, плитку та одяг жовтий колір? Як зробити так, щоб рушнички та білизна залишалися м'якими та не зношувались так швидко, а шкіра та волосся залишалися здоровими? Як позбутися неприємного запаху тухлих яєць, який часто зустрічається у воді зі свердловини через високий вміст сірководню? На щастя, рішення є. Це правильно підібрана система фільтрації води для дому. Компанія «Аналіз води» реалізує сертифіковане водоочисне обладнання, яке на 100% вирішує проблеми з водою. А наші спеціалісти допоможуть обрати правильне рішення для будь-якої води та гаманця. Зазвичай типова система фільтрації води для дому виглядає так. Це механічний картриджний фільтр колба BB20, що складається з поліпропіленового картриджа, пом'якшувач для води або фільтр комплексного очищення у вигляді ось такого балону або ось такого кабінету. Магістральний або засипний фільтр з активованим вугіллям для видалення органічних частинок або каталітичним матеріалом Центавр для видалення сірководню. Та за бажанням ультрафіолетова лампа для захисту систем від біологічних забруднень та обростань. Така установка забезпечить кришталево чисту воду в кожному крані вашого будинку. І як наслідок ви отримаєте повну відсутність вапняного нальоту та іржі на плитці та сантехніці. Економію на енергоресурсах, бо чиста вода нагрівається швидше і не дає накипу. Ви зекономите свій час на прибиранні та отримаєте справжній комфорт. Адже саме заради комфорту ви обрали життя в приватному будинку. Спеціалізований водний центр «Аналіз води» є найбільшим постачальником фільтрів для води в Західній Україні. Звертайтесь до нас і будьте впевнені, ми запропонуємо вам найнижчу ціну та актуальні знижки на оригінальні продукти. Ми працюємо по договору по всій Україні і 100% повертаємо гроші в 30-денний термін, якщо не досягнули заявлені в договорі параметри. Щоб вже зараз отримати найкращу пропозицію, не зволікайте. Телефонуйте за номерами, що ви бачите на екрані, і замовляйте фільтр для води, який підійде саме вам. Не дайте брудній воді забрати вашу радість та спокій. Дозвольте комфорту зробити вас вільними від турбот. Аналіз води. Довіра завжди.